6 грудня 1988-го. Михайло Горбачов виступає на засіданні Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Одночасно перехожі помічають радянського генсека на вулицях американського мегаполіса. Горбачов вільно спілкується англійською та роздає автографи. Серед ошелешеного натовпу і бізнесмен Дональд Трамп, який запрошує радянського лідера відвідати його розважальний центр Трамп Тауер. Згодом з'ясувалось, що цей чоловік не справжній Горбачов, а лише його двійник-самозванець – американський актор Рональд Кнап. Він дотепно розіграв довірливу публіку і майбутнього президента США. Та насправді у біографії багатьох відомих політиків є випадки, коли їх помічали одночасно у різних місцях. І справа була зовсім не у розіграшах самозванців. Двійників політиків почали використовувати ще у стародавньому Єгипті. Дублери фараонів за чіткою вказівкою навмисне з'являлись у різних місцях, аби населення повірило у божественну природу їхнього правителя. Найчастіше послугами двійників користувались диктатори, які боялись за своє життя. Так, у Сталіна, за дослідженнями фахівців, їх було аж 14. Після вбивства Кірова та пережитих двох замахів, вождь народів вирішив перестрахуватись. В обох випадках Сталіна від смерті рятував Берія, який, за чутками, і був автором цих інсценувань, аби у такий спосіб завоювати лояльність радянського лідера. Дублером номер один Сталіна тривалий час був начебто український бухгалтер Євсій Лубицький. Про нього багато писали в іноземній пресі на основі свідчень колишніх працівників НКВС, які після розпаду СРСР втекли до США. Якщо вірити цим джерелам, то над образом двійника працювала ціла бригада фахівців. Лубицький, якого вночі викрали з дому, спершу витерпів кілька пластичних операцій та підшкірних ін'єкцій, аби на обличчі з'явились характерні для Сталіна рубці – залишки віспи. Потім, під наглядом спецслужб, був період 6-місячної підготовки, де Лубицького навчали їсти, ходити, курити та навіть хамити, як вождь народів. Радянський Союз займав величезну площу, простягаючись на 11 часових поясів. Тому двійник з'являвся на рутинних заходах, на які Сталін не встигав чи не бажав марнувати свій час, а також там, де існувала загроза замаху. Нині у російській пресі часто трапляються курйози, коли Володимир Путін одночасно перебуває в різних місцях. І в Петербурзі на важливому форумі, і в Алтаї, ловлячи рибу, або взагалі зникає кудись на кілька місяців, породжуючи паніку у росіян. Зміни зовнішності та поведінки президента РФ дали підстави говорити про наявність і у нього команди дублерів. Підвищило градус розмов є інтерв'ю його колишньої дружини Людмили, яка начебто підтвердила, що останні роки шлюбу їй доводилось жити з чужим чоловіком. Не бракувало й казусів, коли під час прес-конференції Путін раптово забував німецьку мову, якою вільно володіє, чи деталі своєї біографії. Журналісти навіть стали розрізняти щонайменше 5 дублерів російського президента, кожен з яких виконує свою роль – оригінал, говорун, удмурт, дипломат, бенкетний. Та як би там не було, історія диктаторів, які заводили собі двійників, закінчувалась однаково. Попри усі намагання сховатись, в підсумку вони завжди отримували по заслугах.